11:30 на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії. Анна Мірошниченко, вітаю вас. Вибух у Києві. Вже відомо про 3 загиблих через інцидент на території автотранспортного підприємства. Це Голосіївський район. Про це повідомили у столичній військовій адміністрації. Поки що вибух класифікують як невідомого походження. Зауважу, що повітряну тривогу в Києві в цей час не оголошували. Частково зруйнована двоповерхова будівля. Під завалами можуть бути люди. Пошуково-аварійні роботи нині тривають. І на місце вже доправили зо 30 рятувальників, 8 одиниць техніки. До місця надзвичайної події вирішили і кореспонденти 5-го. І усі деталі від них ми дізнаємося наживо вже у наступних випусках «Часу новин», тож не пропустіть. Збили ракету та понад десяток шахедів. Про це повідомляють повітряні сили. Вночі ворог запустив по Україні 4 ракети Х-59 та 23 безпілотники. Зусиллями оборонців нашого неба вдалося збити 15 дронів та ракету. 2 шахеди, ймовірно, заглушили засобами радіоелектронної боротьби. Також ворожі ракети не досягли цілей завдяки активній протидії сил оборони. Російський дрон порушив повітряний простір Румунії у ніч проти неділі. Про це повідомили спочатку повітряні сили ЗСУ, а згодом підтвердили і румунське Міноборони. Сталося це під час нальоту ворожих дронів на Одещину. Групу безпілотників виявили на шляху до міста Вилкове, це українсько-румунський кордон. Близько 3-ї ночі дрон залишив повітряний простір України і залетів до Румунії. За попередніми даними, поблизу села Сабанджія. Локаційні системи відстежували рух апарату. У небо підняли 2 винищувачі F-16. Подальші події Міноборони Румунії трактує суперечливо. У повідомленні мовиться, що безпілотник полишив румунське небо і повернувся до України. Втім, у повіті Тулча екстрені служби почали пошукову операцію. Буцімто через ознаки падіння дрона. 2 людей загинули, і ще 4 поранені у Сумах. Ворог завдав авіаційного удару. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Серед постраждалих і 2 дітей. Пошкоджені 2 десятки приватних будинків та кілька автівок. Ворог атакував Миколаївку на Донеччині, влучив у готель. Деталі Суспільному Донбас повідомив міський голова Володимир Проскунін. Зруйновані 3 поверхи будівлі, під завалами можуть перебувати 2 людей. Тривають пошукові роботи та розбір завалів. За попередню інформацію, окупанти вдарили по місту авіабомбою. 2 загиблих та 7 поранених у Куп'янському районі Харківщини. Це 5 постраждали у Харківському районі. Ворог продовжує обстрілювати цивільних. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. Через обстріли індустріального району спалахнула трава і господарча будівля. В Куп'янському районі горіла хвойна лісова підстилка, господарські споруди та житлові будинки. В Харківському районі поруйновані будинки та автомобілі. В Ізюмському пошкоджені приватні будинки, постраждала жінка. Збройні сили України примусово демобілізували понад 620 тисяч ворожих вояків. Про це повідомляє Генеральний штаб. Майже 1300 окупантів знешкодили наші захисники минулої доби. Нищать і російську техніку. Напередодні відмінусували 4 ворожих танки і майже 2 десятки броньованих авто. На брухт перетворили 3 десятки артилерійських систем противника, 2 реактивні системи залпового вогню вже не виконуватимуть бойових завдань ворога, не долетіли до своїх цілей 8 десятків безпілотників, не заведуть свої двигуни більш як 500 автомобілів та автоцистерн ворога, і також сили оборони знищили 10 одиниць спеціальної техніки. Майже 200 бойових зіткнень відбулося на лінії фронту минулої доби. Найактивніше ворог наступав на Покровському та Курахівському напрямках. Там по 50 боїв. Про це повідомляє Генеральний штаб. Найбільше росіяни атакували поблизу Новогродівки, Гродівки та Михайлівки. На Харківському відтинку відбулося 3 боєзіткнення неподалік Вовчанська. Майже 2 десятки разів ворог атакував на Куп'янському напрямку поблизу Лозової та Стельмахівки. На Лиманському майже 3 десятки боїв. 10 разів росіяни наступали в бік Торецька. Не вщухають бойові дії і на Краматорському відтинку поблизу Часового Яру. Активні бойові дії також на Оріхівському та Придніпровському напрямках.
Шахеди під купол Верховної Ради. Чи справді ворог хотів поцілити дронами камікадзе в український парламент? Маємо коментарі військових експертів, а ще маємо несподіваний поворот для окупантів на Покровському напрямку. І не дуже приємні новини для росіян із Донецького Нью-Йорка. Які нові прогнози озвучив керівник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю, яке він дав письменнику та нацгвардійцю Сергію Жадану? Більше у матеріалі Олексія Пасака. Повітряна іранська делегація під стіни українського парламенту. Під час чергової масованої атаки шахедами, яка сталася у ніч проти суботи, потужні вибухи почули й мешканці Києва. Як повідомили у міській військовій адміністрації, усі дрони, зафіксовані в повітряному просторі столиці, збили. Падіння уламків зафіксували в Печерському районі. І, як повідомили в прес-службі Верховної Ради, рештки дронів впали просто біля будівлі парламенту. Чи було це метою окупантів? Військові експерти мають сумніви. Вони могли мати зовсім іншу траєкторію польоту, зовсім інший маршрут. Просто один з шахедів був знищений таким чином, що його уламки біля Верховної Ради впали. Ми не можемо говорити 100% якоюсь впевненістю, що це відбувалося саме так, що цей нальот він відбувався саме на Верховну Раду, виключно завдяки нашим повітряним силам Збройних сил України, які знищили усі ці об'єкти. Якщо б російська окупаційна система, яка зараз існує в Російській Федерації, вона вирішила нанести удар по Верховній Раді, то я впевнений, це б робили б не дронами камікадзе «Шахед» з бойовою частиною 40 кілограмів. Для цього використовували щось більш потужніше. Ворог планував потужним ударом проломити оборону України на Сході та відзвітувати про окупацію всієї Донеччини. Але заяви про стрімкий рух на Покровськ руйнують стрімкі контратаки ЗСУ. Військові аналітики видання Forbes кажуть, що Україна могла залучити від 4 до 5 бригад, які перебували у резерві. І нині малими групами відбивають рух ворога. Напередодні бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» повідомили, що спільно з іншими підрозділами вибивають ворога із селища Нью-Йорк, що на турецькому напрямку. Окупанти брехали про повну його окупацію. Але в суботу військовослужбовці з 2-го механізованого батальйону 53-ї механізованої бригади показали, як встановлюють на міському елеваторі Нью-Йорка синьо-жовтий прапор. Як прогнозували раніше у розвідці, станом на кінець літа ворог припинив наступальні дії майже на всіх ділянках фронту. Усюди, крім напрямку основного удару. Окупанти хочуть показати успіх за будь-яку ціну. Про це керівник розвідки Кирило Буданов говорив в інтерв'ю Радіо Хартія під час спілкування із письменником та військовослужбовцем Сергієм Жаданом. А ще анонсував певні політичні ротації в силовому блоці ворога ще до кінця цього року. У мене ще до вас є одне питання. Знову ж таки, воно базується на вашій цитаті. Ви, виступаючи, вжили футбольну цю метафору про те, що ми зараз у війні знаходимося десь на 70-й хвилині. Да. Зазвичай в футболі 70-та хвилина – це той час, коли команди проводять активні заміни. Дивіться, навіть не продовжуйте. Я тут переходжу в событійність. Подієвість. Ага. Хочу. Ага. Ми там і сидимо. Не, як то кажуть, перелам. Слава Богу, що для нас, що в сторону ворога не стався. Ну, так. Переламу ще нема. Да, але це все поряд, ви правильно розумієте. Ну, як, власне, не може воно все життя так тривати. Розумієте. Ресурси не є нескінченними, ні в нас, ні в них. Стосовно російської сторони, можу вам сказати, що найближчі 2 місяці там сплановані заміни, серйозні в силовому блоці. Ага. Ну, як вони відбудуться,
побачимо скоро. Коли настане день ікс, напевно, знають українські розвідники. І у день воєнної розвідки, і в інші дні року вони полюють на звіра. На землі, на воді і у небі. В ГУР кажуть, що серед них немає випадкових людей. По собі вони не залишають слідів. Лише холодні тіла ворогів. Наш слід не видно, але наша присутність чітко проявляється в перемогах. Ми ті, хто змінює хід історії. Ми тіні, які завжди на крок попереду. Ми сила, яку ворог завжди відчуває. Олексій Пасак, П'ятий канал. Півмільйона демонстрантів. В Ізраїлі відбулася одна з найбільших акцій протесту за останній час. Велелюдні мітинги охопили ледь не всі міста країни. Цілі юрби не змінилися. Люди вимагають негайного повернення додому бранців Хамасу. Новий протест спалахнув через зрив перемов про обмін. Фіналізувати угоду між терористами та урядом Ізраїлю не вдалося. Далася в знаки позиція Хамасу. Останній момент організація висунула нову вимогу. Зажадала повернути власних бойовиків в обмін на цивільних ізраїльських полонених. У проєкті угоди терористів мали обміняти на військових Цахалу. Демарш Хамасу розлютив Сполучені Штати, які виступають посередником у перемовах. Пропозицію фінальної угоди Вашингтон відкликав. 80-ті роковини примусового виселення українців із Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Любачівщини, Західної Бойківщини. Цього дня Україна вшановує пам'ять депортованих радянською владою. Від 1944 року комуністичні режими СРСР і Польщі примусово переселяли українців у різні регіони ОРСР – від Галичини до Причорномор'я, Слобожанщини і Донеччини. Всього від 1944 до 1946 років понад 480 тисяч українців. Примусова депортація обернулася колгоспним рабством, голодом та злиднями, руками принижені, поневірянь без права повернення на рідні землі. Героїзація катів та вбивць українців, а ще кадетські та козачі класи. Так відбувається шкільне навчання на тимчасово окупованих територіях. Російська влада на тимчасово окупованій Запорізькій області продовжує мілітаризацію дітей у навчальних закладах. Які дисципліни в школі намагається насадити держава-агресорка, дізнавався Денис Розенков. Пісні та танці в однострої часів Другої світової ще з початкових класів. Все за радянськими традиціями. Це сьогодення шкільних заходів на тимчасово окупованих територіях України. Серед обов'язкових та скрепних моментів – підняття прапору та виконання гімну країни-агресорки. Ці юнаки та дівчата – учні 10 класу однієї зі шкіл Бордянського району. Відтепер влада окупантів називає їх ще й кадетами Балтійського флоту Росії. Таких поки з десяток. За даними голови Осипеньківського сільської військової адміністрації Олега Агейкіна, саме на цей крок школярі йшли добровільно. В школі Новопетрівській, школі нашої громади, в 10 класі створили спеціалізований клас військовослужбовців Балтійського флоту. Вони добровольно, ніхто їх не заставляв, добровольно пішли навчатися. За словами Олега Агійкіна, переважна більшість патріотично налаштованих мешканців із громади виїхали на підконтрольну Україні територію. Чимало тих, хто залишився, радо зустріли руський мір. Це бажання батьків, да, вони проросійські налаштовані. Тому погодилися дітей віддати в кадетство. Питаються в сознання їм якось вкласти, що Росія – це добре. Хоча я надіюся на те, що вони виростуть і
приймуть для себе рішення, хто дійсно для них ворог, а хто батьківщина. Мілітаризацію освітнього процесу загарбники почали вже з перших тижнів повномасштабного вторгнення. Під суворою забороною опинилися дисципліни «Історія України», а також «Українська мова та література». Українська мова там взагалі не викладається. Якщо є один урок факультативу, то це так, тільки задля того, щоб замилювати очі батькам, дітям і громадськості про те, що Росія, Російська Федерація турбується про дітей і про їхнє майбутнє. Але в дійсності це не так. Натомість з'явилися нові предмети, де увага приділяється не освітньому процесу, а пропаганді. А навчання все більше скидається на промивання мізків, написав у своєму пості голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Замість уроків з безпеки життєдіяльності – уроки захисту батьківщини, де спеціально підготовлені педагоги навчатимуть стройові підготовці. На уроках праці – збирання та управління безпілотниками. Директорка найбільшої в Бердянському районі загальноосвітньої школи Тетяна Невесела зараз працює в Запоріжжі. Жінка віддала рідному навчальному закладу 37 років життя. Каже, не може без сліз дивитися на те, що зараз там відбувається. Звичайно, на рівні інформації, яку ми отримуємо з інтернет-джерел, ми бачимо, що ідеологічна машина працює, що надзвичайно швидко відбулась перебудова свідомості багатьох, як дорослих, так уже і дітей. Ще одна новація від загарбницького просвітництва на тимчасово окупованих територіях – встановлення в класах іменних парт катам та бойовикам так званої СВО. При цьому вбивць українського народу росіяни позиціонують як героїв-визволителів та приклад для наслідування. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, П'ятий канал. 510 років від дня перемоги над московським військом. У вересні 1514-го армія князівства Литовського розгромила армію Московії під Оршею. Українці, поляки, білоруси та литовці об'єдналися під проводом князя Костянтина Острозького. Історичну подію та видатну постать вшанували у Києво-Печерській лаврі. Як це було у матеріалі Марії Дрозд. Біля надгробку князя Острозького молитвою вшановують князя та полеглих захисників України. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври відзначили річницю битви під Оршею, яка відбулася 8 вересня 1514 року. Тоді українці, білоруси, литовці та поляки об'єдналися для боротьби над багатотисячним московським військом. За оцінками істориків, воно перевищувало армію Великого князівства Литовського майже втричі, але ворог зазнав поразки. Костянтин Острозький і його пам'ятник – це була одна з найвшанованіших пам'яток Успенського собору, яка Росія завжди намагалася, щоб її ніхто не знав. Це видатна подія в історії чотирьох народів, об'єднує наші народи і сьогодні в нашій спільній боротьбі проти російської чуми. Від дня перемоги над московським військом минуло 510 років. Історична перемога стала можливою завдяки вдалій стратегії князя Острозького та вирішальне значення мала єдність народів, які пліч-опліч боролися проти загарбника. Це було таким прикладом об'єднання сил проти, теперішньою мовою казати, агресії. На жаль, в самій Білорусі не дуже люблять згадувати цю подію, тому що фактично вони зараз живуть у світі російських наративів. Очевидно, що такий наратив не може підтримуватися офіційною владою. Але я дуже тішусь тим, що білоруське суспільство все ж таки, воно не таке, скажімо так, повністю проросійське, провладне. Є певна частина суспільства, яка виступає проти будь-якої агресії. Ми бачимо, що усі розмови Росії – це про братерство. Там у нас є некий старший брат, що українці і білоруси повинні виконувати його волю, і він повинен вирішати нашу долю, що тоді, 510 років назад, так і зараз це відбувається. І тільки разом об'єднавшись, у нас отримається перемогти нашого вільного ворога.
ворога. До Києво-Печерської лаври прийшла Ірина Марія. Вона є нащадком роду Острозьких. Жінка розповідає, як протягом багатьох років її рідних переслідувала радянська влада. Сімейну таємницю дізналась у дитинстві від прабабусі. Тихенько розповідала, показуючи так пальчиком, боялися розправи комуністичної. І, в принципі, ця таємниця передавалася мені дуже обережно. Це дуже велика честь, велика відповідальність. І це, мабуть, сакральне таке становище душі, коли ти маєш кров, гени, дух і душу великої династії. Навколо барельєфу величної постаті вишикувалися бійці, які нині захищають Україну від російської навали. Це воїни Національної гвардії та Збройних сил, Білоруського полку імені Кастуся Калиновського та 30-ї механізованої бригади імені князя Острозького. Битва під Оршею показала, як спільними зусиллями перемагати Москву. Півтисячі років тому на цьому місці стояв князь Костянтин Острозький, який разом зі своїм військом розгромив московську армію. Ця дата увійшла до шкільних підручників. Ми пам'ятаємо її як перемогу 510 років тому. І сподіваємось на ще одну незабаром. А прицінь чекає плінь, буде тут в Москві амінь. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Марія Дрозд, Олексій Іванченков, П'ятий канал. З військової форми у кітель кондитера. Переселенка з Маріуполя відкрила власну кондитерську у Черкасах. Олена Стебліна своє досягнення присвятила чоловікові, захиснику Азовсталі. Вже 2 роки він у полоні. До повномасштабної війни мрію відкрити власну справу вони ділили на двох. Очікування чоловіка Олена написала грант, обладнала кондитерську і взялася за роботу. Власну кондитерську відкриває Олена Стебліна. Про неї мріяла давно, тож зараз світиться від щастя. Ура! Рожевий кондитерський кітель одягає вперше, ще звикає до нього. Раніше носила військовий однострій. 2013-го підписала контракт із повітряними силами. На цьому фото я ще в військовій формі, це 2015 рік, яку зараз змінила на кітель. Мені подобалось. І дисципліна, і все. Тобто, це цікаво. Після початку повномасштабного вторгнення звільнилась. Потрібно було вивозити донюк у безпечніше місто з рідного Маріуполя. Її чоловік – військовий, тоді лишився захищати місто. Чоловік зранку сказав: спаковуй свої речі на кондитерку. Я не хотіла, плакала. Не буду я пекти тортики, поки ти залишаєшся тут. Сказав: ні, забирай, так ти завжди зможеш зробити на хліб. Він спаковував сам мені ці сумки, бо завжди вірив в мене. До останнього тримав оборону на Азовсталі, а потім з усіма потрапив у російський полон. Вже понад 2 роки перебуває у ворожих катівнях. В якому він стані, коли повернеться з полону, Олена не знає, але її віра непохитна. Має одну звістку від чоловіка, її перечитала вже тисячі разів. Телефонували від нього, передавали вісточку. Рідна моя, живий, здоровий, як ви? Люблю вас, цілуй дівчаток. Коли розпочинала власну справу, перші ескізи кухні робила саме у блокноті, який подарував чоловік. От я розмальовувала свою власну справу, тут змалювала, і все в мене зараз на кухні так стоїть, все таке, як я хотіла. Про власну кондитерську мріяла давно, але фінансово це було важко. Справа зрушила з місця, коли подалася на грант і отримала 500 000 гривень на власну кав'ярню. Вона дуже любить свою справу. І це було відразу видно, що вона закохана в те, чим вона буде займатися. Олена розповіла, як вона буде готувати свої десерти, що вона, як вона їх плекає. Душевна дуже велика складова в цьому проєкті. Готувати солодощі Олена любила завжди. Каже, закінчила курси та готувала родині, друзям та на замовлення. Коли виїздила з Маріуполя, із найнеобхіднішими речами захопила рецепти солодощів. Наполеон карамельний. Якраз з нього почались записи в моєму блокноті. У заклад Олена взяла 2 працівників, а ще будуть помічники-студенти, які проходитимуть тут практику. Це учні Черкаського професійного училища. Його викладач Богдан Руденко допомагав із відкриттям.
Для сучасної молоді взагалі дуже важливим є дивитися на когось, як в когось щось виходить. І це для них є дуже гарна мотивація. От коли вони побачили результат, тоді вони приходять, включаються в це все і показують свої успіхи. Але найщасливіший день попереду, каже Олена, це буде повернення з полону її чоловіка. Взагалі мріяла, що не буде в мене свято таке, що не тільки день народження, а відкриття, а ще й обмін. Хотілося б цього. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Це була остання інформація в цій годині. Побачимось зовсім скоро.